Приліт, мітинг, суд. П'ятий президент Порошенко сьогодні повернувся в Україну. Реальна відповідь на віртуальну атаку. США пообіцяли вжити заходів, якщо з'ясується, що за кібератаками на українські відомства стоїть РФ. Найбільші корпорації світу оптимістично оцінюють перспективи світової економіки 2022 року. Що дає їм підстави так думати, розкажемо у випуску. Головні теми дня, що минає, оглянемо у випуску новин на Інтері у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Петро Порошенко повернувся до України. В аеропорту Києву вранці його зустріли сотні журналістів та величезний натовп прихильників. Ще тисячі людей стежили за поверненням онлайн. Без інцидентів не минулося. На кордоні п'ятому президенту не одразу повернули паспорт, адже слідчі ДБР намагалися вручити йому повістку до суду. Як зустрічали Порошенка, спостерігав наш кореспондент Василь Богайчик. Він розкаже більше. Аеропорт Варшави. 6 ранку за місцевим часом. Порошенко разом із дружиною, однопартійцями та адвокатами чекають на літак до Києва. Своє повернення в Україну транслюють у соцмережі. Виходимо. От виходить Петро Порошенко з автобуса. І ми всі прямуємо до літака. Сідають у звичайний рейсовий лоукост. За півтори години він приземлиться в Жулянах. Тим часом у Києві прихильники зібралися вже під стінами аеропорту і спорудили навіть сцену з екраном. І вже тут чекають свого лідера. Із плакатами та прапорами. І поки що їх десятки. Та ближче до 9-ї на парковці ніде буде яблукові впасти. Люди кажуть, приїхали з різних куточків України. Ми вже приземлились в Жулянах. Такі Жуляни. Та Порошенко виходить не одразу. За словами його однопартійців, на паспортному контролі в нього взяли документи і не повертали. Можете пояснити, ви завершили перегляд? Більше 10 хвилин прикордонники не допускають без пояснення будь-яких причин під приводом якоїсь перевірки. Не допускають на територію України. Паспорт не видавали близько 15 хвилин. Нардеп Гончаренко каже, про це прикордонників попросили співробітники ДБР. От все, починається шоу, друзі. Починається шоу. О, слідчі Державного бюро розслідувань з'явився. У Державному бюро розслідувань це підтвердили. Кажуть, слідчі в аеропорту справді були. Вони намагалися вручити Порошенку повістку, аби той з'явився на сьогоднішнє засідання в Печерський суд. Петро Олексійович Порошенко відмовився від отримання процесуальних документів, ігнорував законні вимоги слідчого. При цьому особи, які були з ним, чинили фізичний опір, що зафіксовано на відеозаписах. Ну, це повне порушення закону. Його не пропускали фактично якби на офіційно на територію України. Після 15 хвилин такої затримки під тиском ЗМІ нашим вони віддали паспорт і Порошенко зміг вийти. Всі свої зусилля вони спрямували не на захист держави і не на протидію агресору, а всі свої зусилля вони спрямували на боротьбу з опозицією. Після 10-хвилинної промови Порошенко сідає у позашляховик разом із дружиною та їде із Жулян у Печерський суд. А після цього люди вже почали розходитися. І на прощання для них виступив народний депутат Олексій Гончаренко і закликав усіх йти до Печерського суду. Василь Богайчик, Володимир Самченко, подробиці телеканал Інтер. Мільярд гривень застави або 2 місяці тримання під вартою. Печерський райсуд столиці вже 7-му годину зараз обирає запобіжний захід Петрові Порошенку. Засідання почалося з 3-годинної перерви. Адвокати та сам політик узяли тайм-аут на дослідження обвинувального акту. Підтримати п'ятого президента до судової зали прийшли колеги та однопартійці. А біля будівлі активісти розгорнули велелюдний мітинг. За словами Порошенка, держава призначила йому для захисту безплатного адвоката. Утім, від його послуг він відмовився. Сторони вже обмінялися клопотаннями, зараз досліджують матеріали. Політик переконаний, загратування не буде, адже він досі не має в цій справі жодного статусу. Прокурори іншої думки і попросили в суді взяти Порошенка під варту. Підозрюваному слід визначити розмір застави, який забезпечить виконання ним передбачених капіталовими обов'язків та належну процесуальну поведінку, який повинен складати не менше 425 345 для працездатних осіб, що становить 1 мільярд гривень. Суддя з подивом дізнався,
що я не маю статусу підозрюваного, бо мені ніхто ніколи підозру не вручав. Ніяких доказів про це немає в прокурорстві. Друге, що я без жодної повістки, самостійно, на підставі оприлюднення інформації в ЗМІ, добровільно прийняв рішення з'явитися в зал суду для того, щоб з'ясувати свій статус. Ну і нагадаю, Генеральна прокуратура закидає політику сприяння тероризму у справі про незаконне постачання вугілля з окупованих територій. За обвинуваченням, п'ятому президенту може загрожувати до 15 років позбавлення волі. Раніше Печерський райсуд ухвалив рішення про арешт майна Порошенка, а також про його затримання та доправлення до суду. Більше про розвиток цих подій дивіться вже у подробицях рівно о 20-й годині. На тлі суду над Порошенком посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс закликала українських політиків сконцентруватися на загрозі з боку РФ. Дипломат зазначила, що всі політичні лідери країни зараз мають об'єднатися через масштабне скупчення російських військ уздовж українського кордону. Водночас у британському уряді також виступили з критикою щодо Кремля та заявили, Росія і, зокрема, її президент Путін висуває спотворені твердження про агресію НАТО та робить це заради того, щоб виправдати власну агресію проти України. Насамкінець дії РФ офіційний Лондон назвав, цитую, «зловмисними». РФ може розмістити ядерну зброю поблизу кордонів США. Про це повідомило видання «Нью-Йорк Таймс». Згідно з інформацією, раніше в РФ були, цитую, нечітко сформульовані натяки, що ядерну зброю можуть перекинути в локації неподалік Сполучених Штатів. Мовляв, це дасть змогу скоротити запас часу після запуску ракет до 5 хвилин. Водночас, де саме потенційно зможуть розмістити ядерну зброю, не повідомляється. Однак автори матеріалу припустили, такі дії з боку Росії здатні призвести до нової Карибської кризи. Вона, нагадаю, виникла внаслідок таємного розміщення Радянським Союзом ядерних ракет на Кубі у жовтні 1962 року. Належну відповідь пообіцяли Сполучені Штати в разі підтвердження причетності Росії до нещодавньої кібератаки проти України. Радник президента США з питань національної безпеки Джейк Саліван наголосив, якщо виявиться, що РФ здійснює кібератаки проти України, і якщо це триватиме і надалі, Сполучені Штати разом з союзниками підготують відповідь для Кремля. Водночас Саліван припустив, кібератаки можуть бути частиною зусиль Росії щодо ескалації ситуації в Україні. Нині США активно співпрацюють з українським урядом над посиленням захисту. Напередодні на фронті поранено українського військовика. Це сталося поблизу Катеринівки на Луганщині. Армійця доправили до лікарні. Стан його здоров'я задовільний, повідомили у штабі. Про ситуацію на цій ділянці передової у репортажі Руслана Смещука. Передові українські позиції між Вільною Попасною і тимчасово окупованим Первомайськом. Це Луганська область. Напередодні тут відбувся найбільш потужний ворожий обстріл на всій лінії зіткнення. Усе почалося з перельоту реактивних та підствольних гранат. А потім супротивник перейшов до більших калібрів. Були приходи СПГ, були приходи підствольника, і були потім пізніше пішли, блін, 2, 3, 4 були мінометки клава. Бо, як і кажуть, така ворожа стратегія тут діє постійно. Спочатку провокаційний вогонь, потім потужний удар по позиціях. Відбувається в основному спочатку провокативний вогонь, стрілецька зброя. Тобто вони перевіряють, чи Збройні сили України активні чи не активні, чи дають відсіч, чи не дають відсіч. А потім в основному застосовується якась можлива артилерія. Цього разу поранення зазнав один із українських солдатів. Осколок від підствольної гранати зачепив м'які тканини обличчя. Поранений, наскільки нам відомо, шолоки. Осколок від вога десь залетів в щоку. Наразі ця ділянка фронту в районі Попасної – одна з найнапруженіших на фронті. Ну, такий обстріл дуже часто, майже кожен день. Стрілецька зброя, ГС, підствольник – це кожного дня. А такі вже щось більший калібр, наприклад, РПГ, СПГ, міномети, ну це вже набагато рідше трапляється. Такого, от 14-15 я не відчував. 17, я в Діївка була, ну було все. Ну, алмаз брали, було періодично. А тут майже, ну, кожен день.
Більшість із цих вояків, загартовані бойовими діями від початку війни, мають неабиякий фронтовий досвід. Людина розуміє, що вона знаходиться на фронті, і відповідно їй треба берегти своє здоров'я. Якщо людина повністю там дотримується засобів безпеки, відповідно на 100% це вберегти не може, бо все-таки це бойові дії, як ніяк, але значно сильно збільшує шанс того, що вона повернеться додому здорова. Що ж до загальної ситуації на фронті, кількість ворожих обстрілів зменшилася. Проте майже щодня відбуваються ось такі локальні небезпечні загострення. Від початку нового року на передовій загинули троє наших оборонців, ще більше поранених. Із Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Сьогодні до України прибули голови МЗС Німеччини та Канади. Свій перший після призначення візит до України здійснила міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок. Очільники української та німецької дипломатії вже провели перші перемовини. Зокрема, сторони обговорили питання можливого постачання Берліном оборонної зброї. Ну, крім того, Бербок пригрозила Росії санкціями проти «Північного потоку-2». У разі нового вторгнення в Україну та укотре наголосила на підтримці Німеччиною територіальної цілісності та суверенітету нашої держави. Водночас очільниця німецького МЗС анонсувала спорядження до Києва німецьких фахівців із безпеки технологій на тлі нещодавної кібератаки. Та заявила, що Берлін також має намір взяти лідерство над одним із напрямків роботи Кримської платформи задля деокупації українського півострова. Раніше ми запропонували окремим партнерам України очолювати в рамках Кримської платформи один з п'яти напрямів її роботи. І сьогодні я з радістю дізнався, що Німеччина готова стати співлідером у Кримській платформі на напрямі політики невизнання. Це підтвердження дійсно лідерського підходу німецької дипломатії. І я сподіваюся, що такою вона залишиться і в подальшому. Нові французькі вертольоти вже патрулюють український кордон. Легкі багатоцільові гелікоптери типу H-125 обладнані потужними відеокамерами, зокрема й тепловізійними. Прикордонники вже вилітали для перевірки українсько-білоруської ділянки державного рубежу. Нагадаю, 5 машин прибуло до України наприкінці минулого року. Загалом у межах створення єдиної системи авіаційної безпеки та цивільного захисту в Україні Державна прикордонна служба отримає 24 нові французькі вертольоти. Ідемо далі. Понад 500 спроб нелегально перетнути кордон зафіксувала Польща. Від початку цього року мігранти штурмують ЄС із боку Білорусі. Лише за останні 2 доби польські прикордонники розвернули приблизно 100 людей. Найбільше потерпає від нелегалів пропускний пункт у Мельнику. Іноземці часто вдаються до силового штурму, руйнують загорожу та кидають у польських службовців камінням. Варшава вирішила укріпити кордон з Білоруссю. Зводити стіну розпочнуть наприкінці січня. Національний банк України за минулий тиждень продав на міжбанківському валютному ринку понад 300 мільйонів доларів. Такий вимушений крок було зроблено на підтримку гривні. За даними регулятора, долар в країні подорожчав та здолав позначку 28 гривень. Востаннє такий курс фіксували у квітні минулого року. Про інші економічні новини розкаже Оксана Тупальська. Атомні електростанції країни рекордно збільшили виробництво та досягли максимального показника за останні 6 років. За даними компанії «Енергоатом», у 2021 році згенерували понад 86 мільярдів кіловат-годин енергії. Це на 13% більше, ніж у 2020 році. Додаткові кіловат-години забезпечив запуск Каховської лінії Запорізької АЕС. Серед чинників, що сприяли більш ефективному виробництву, проведення ремонтних робіт навесні та влітку, та можливість працювати наповну у пік осінньо-зимового періоду.
Інспектори податкової служби штрафують підприємців, які не проводять розрахунки платіжними картками. У країні діє постанова, що вимагає у населених пунктах, де понад 25 тисяч жителів, забезпечувати можливість оплати за товар банківськими картками. З 1 січня 2022 року розраховувати пластиком, як і встановлювати касові апарати, зобов'язані платники єдиного податку 2, 3 та 4 груп. Податківці проводять ревізії на підставі скарг, що надходять від громадян. З 1 січня 2022 року розраховувати пластиком, як і встановлювати касові апарати, зобов'язані платники єдиного податку 2, 3 та 4 груп. Податківці проводять ревізії на підставі скарг, що надходять від громадян. Урядовці запровадили регулювання цін на 11 соціальних продуктів. Зокрема, хліб, гречку, цукор, борошно, яйця, соняшникову олію, макарони, молоко, вершкове масло та курятину. На них цінники мають повернутися до рівня 15 жовтня 2021 року. Таким чином, влада намагається стримати інфляцію, що за рік сягнула 10%. Економічні експерти замість втручання у бізнес порадили скоротити експорт та зменшити ставку ПДВ. Та вже попередили про майбутній дефіцит та погіршення якості товарів. В уряді ж розглядають можливе запровадження талонів на харчі. Україна посідає 8 місце у списку країн, громадяни яких виїжджають на роботу за кордон. Такі дані оприлюднили у звіті про міжнародну міграцію українські рекрутери. За минулий рік на заробітки виїхали близько 6 мільйонів осіб. Більше як 1,5 мільйона працювали у Польщі. Середня зарплата українців у західного сусіда становить 78 тисяч гривень на місяць. Заробітчани отримують від 44 до 125 тисяч гривень у еквіваленті. Оксана Тупальська, новини, телеканал Інтер. Наближається економічний бум. Керівники найбільших компаній та корпорацій планети очікують, що цього року світова економіка значно покращиться. Що дає їм підстави так думати і чого саме очікувати? Про причини оптимізму щодо розвитку глобальної економіки розкаже Дмитро Анопченко. Яким буде новий рік для економіки? Фірма PricewaterhouseCoopers, яка входить до великої четвірки найбільших та найавторитетніших аудиторських компаній світу, розпитала про це тисячі керівників великого бізнесу з 89 країн світу. Найбільших бізнесменів планети, робота яких і рухає економіку. І висновок здивував, адже на цей рік несподівано отримали найоптимістичніший прогноз за останні 10 років. Більш ніж 2/3 топ-менеджерів найбільших компаній світу очікують значного зростання економіки у 2020. І це ж не тільки власна думка монстрів великого бізнесу. Кожен спирався на розрахунки, прогнози, оцінки ринків, дані досліджень, які розробляли для їхніх компаній. Тому цей колективний оптимізм – один з найкращих показників. А що відбуватиметься далі? Насправді, це вперше після всіх карантинних років, коли бізнес налаштований вкладати гроші, розширювати виробництво, створювати нові робочі місця. А це і всю світову економіку має тягнути наверх, прогнозує PwC. Аудитори також розбиралися, ну а де у світі рівень оптимізму бізнесу є найбільшим. І з'ясували, в Індії тут глобального зростання цьогоріч очікують 94% топ-менеджерів найбільших компаній. І для нас це найбільш релевантно. Чудові прогнози у Європі. 89% найбільших бізнесменів Італії, 85% топ-підприємців Франції, 82% власників найпотужнішого бізнесу Великої Британії теж вважають, звісно ж, маючи власні прогнози та розрахунки, що у 2022-му економіка потужно зростатиме. Економісти мали побоювання, що через коронавірусні проблеми і обмеження, які, погодьтеся, надто вже затягнулися, і цей рік міг бути для економіки і бізнесу млявим. Адже в умовах невизначеності, коли весь час з'являються нові штами, ну хто буде ризикувати і наважуватися на нові проекти і мільярдні витрати? Але дані дослідження PricewaterhouseCoopers навпаки свідчать про стабільність світової економіки і головне – здатність великого бізнесу виживати в умовах невизначеності. Хоча, звісно ж, гарантій ніхто не дає і є песимісти. Що цікаво, серед них американці та німці. Наприклад, з'ясувалося, що 70% топ-бізнесменів Сполучених Штатів очікують відновлення економіки. Це багато, але значно менше, ніж рік тому. Відтак роблять висновок, що великий бізнес по цей бік Атлантики буде менш активним, ніж європейці. Ну а серед головних загроз для світової економічної стабільності глави найбільших компаній
країні світу назвали дві, причому вважають їх однаково небезпечними. 48% кажуть про медичні ризики і 49%, навіть більше, про ризики кібератак. І у 2022-му світу доведеться із ними розбиратися. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Давос без Давосу. Світовий економічний форум другий рік поспіль через пандемію не може зібратися у місті, де він відбувався десятки років, в швейцарському гірськолижному курорті Давосі. Натомість захід торік спочатку перенесли на літо у Сінгапур, а потім скасували. Ну, а цього разу просто обмежилися онлайн-дискусіями. Олена Абрамович розкаже більше. Давос – швейцарське містечко з населенням 11 тисяч осіб, куди щороку на тиждень прибували 3 тисячі політиків, бізнесменів, активістів. Без перебільшення – світова еліта. Від колишнього американського президента Дональда Трампа чи китайського Сі Цзіньпіна до кліматичної активістки Грети Тунберг чи ірландської рок-зірки Боно. Капіталізм – це інструмент, який призводить до того, що дедалі більше людей опиняються за межею бідності. Щоразу звучали схожі теми – як подолати бідність і водночас підняти світову економіку та зупинити кліматичні зміни. Мільярдери й автократи дискутували у просторих залах, активісти мерзли на демонстраціях на дворі. Так було щозими з 1974 до 2020-го. Останні два роки в Давосі тиша. На форумі 2020-го лунали перші згадки про коронавірус. І саме через нього 2021-го захід вирішили перенести на літо до Сінгапура. Але зрештою скасували повністю. На 2022-й компанії вже бронювали готелі та квитки. Корективи вніс Омікрон. В останній момент форум перевели в онлайн-формат. Першим серед світових лідерів слово взяв президент Китаю. Говорив про протистояння між великими державами та його можливі катастрофічні наслідки. Історія неодноразово демонструвала, що протистояння не вирішує проблеми. Воно призводить лише до катастрофічних наслідків. Протекціонізм і односторонність не можуть захистити нікого. Зрештою, вони завдають шкоди як інтересам інших, так і власним. Візьме слово на форумі і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн пізніше цього тижня. А ще німецький канцлер Олаф Шольц. Та чи будуть ці віртуальні повідомлення такими ж ефективними, як колись живі дискусії у Давосі? Питання. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ну і тепер, власне, про коронавірус. Понад 5 тисяч випадків ковід зафіксовано в Україні минулої доби. 78 пацієнтів померли, 2,5 тисячі людей одужали. Найбільше інфікувань на Львівщині, Харківщині та у Києві, повідомили у МОЗ. У Німеччині пандемія може завершитися вже цього року. З такою заявою виступив провідний вірусолог країни Крістіан Дростен. На його думку, впродовж 2022 року COVID-19 у Німеччині увійде в ендемічну фазу. І згодом в країні оголосять про завершення пандемії. Також Дростен додав, що більшу частину цього шляху вже подолано завдяки вакцинації. І саме нині в Німеччині серед населення формується колективний імунітет. Майже 3 тисячі авіарейсів скасували через снігову бурю, яка накрила східне узбережжя Сполучених Штатів. Як повідомляє CNN, у районах, по яких ударила негода, мешкають понад 70 мільйонів людей. Майже 200 тисяч будівель знеструмлено. Унаслідок сильних снігопадів обмежено сполучення між містами. Деякі автошляхи повністю перекриті. Метеорологи зазначили, буря, яка окрім снігу принесла сильні вітри та льодові дощі, нині просувається у північному напрямку. На грецькому острові Самотракії в Егейському морі випав сніг. Хуртовина була настільки сильною, що тамтешнім жителям довелося відкопувати власні будинки та автівки. Ну, а ті, хто потрапив у снігові пастки, викликали рятувальників. Через негоду на острові перебої з електрикою. Перемети заблокували рух на автомагістралях.
Хуртовини повернулися й до України. Синоптики оголосили штормове попередження. Пориви вітрю сягатимуть 20 метрів за секунду. Така погода буде у більшості регіонів країни. Це може призвести до ускладнень роботи підприємств енергетики та комунального господарства, а також до порушення руху транспорту, попередили рятувальники. Водіїв закликали бути украй обережними за кермом. І це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що остаточні підсумки дня рівно о 20-й підіб'ють подробиці. Не пропустіть випуск. Я ж прощаюся до завтра. На все добре.